Проголошення незалежності стало закономірним результатом нашого історичного розвитку. І тепер стратегічно і тактично ми маємо зосередитися на досягненні у матеріальній сфері, в рівні життя людей. Попри доволі нелегкі для українців 25 років, нам є чим пишатися. З економічних досягнень побудова нової господарської системи, кажуть аналітики. У радянській економіці більшість виробництва була зосереджена на військово-промисловому комплексі, що вже не був актуальним. Прийшовши до незалежності, за словами експертів, нам вдалося розширити галузі виробництва, а ще позбутися зацентралізованості. Так, економіка не працює, і зараз ми вже маємо доволі чітку систему реагування бізнесу на потреби економіки. Водночас проголошення незалежності не створило економічну систему автоматично. Необхідно було подбати про інструменти для її впровадження, зокрема й на законодавчому рівні. 90-ті роки відзначилися для України браком коштів, дефіцитом товарів та, як наслідок, злочинністю. 1993 року ми встановили світовий рекорд з інфляції. 10 000% в течение 93-го года, конечно, это была бешеная галопирующая инфляция. Но удалось справиться и с этой инфляцией, удалось ввести национальную валюту, создать денежную систему, создать налоговую систему, создать банковскую систему. Формування громадянського суспільства в Україні за 25 років супроводжувалося трьома революціями. А дестабілізація в країні повсякчас спричиняла проблеми в економіці. Унаслідок помаранчевої революції до влади прийшов Віктор Ющенко. Тепер він каже, попри скептицизм, роки його правління були найуспішнішими для держави. Це інвестиції, коли кожен місяць 1 мільярд приходив. Такого в нас немає і довго не буде. Чи ми говоримо про трьохкратне збільшення національного бюджету? Чи ми говоримо про те, що українці завозили рік проходить 720 тисяч автомобілів? Перший президент Незалежної України найбільшим досягненням називає зменшення залежності від Російської Федерації. Ми, врешті-решт, маємо енергетичну незалежність і друге – організаційно-політичне. Це, на мою думку, є настільки важлива проблема, яку ми вирішили, що її можна назвати цивілізаційним проривом. Нині Україна видобуває близько 20 мільярдів кубів газу в рік і має більший потенціал, проте не використовує його. Сокращення закупок газу в Росії і перенос цих закупок на європейські країни на самом деле не є рішенням проблеми, тому що Україна закупає той же самий російський газ, тільки в Європі. Да? Інші переконані, це не має значення, адже в будь-якому разі ми виходимо на європейський ринок, а не на російський. Якщо ми знизимо ще і енергоспоживання, а просто підвищимо ефективність його споживання, то в цьому випадку ми ще більше зробимо себе енергонезалежними. Утім, цей успіх, вважають експерти, досягнений не від великих стратегій, а внаслідок російської агресії. До здобутків ще можна віднести розбудову авіаційної техніки, яка, за свідченнями аналітиків, набирає обертів. Українські літаки не те, що актуальні, а що вони конкурентно здатні з світовими лідерами, з Боїнгом і Ейрбасом. Особливо це стосується транспортної авіації, де Україна може зайняти взагалі провідну роль в світовій економіці. За словами експерта, ми отримуємо нові замовлення з іноземних країн. Інші ж з ним не погоджуються, мовляв, навіть літак «Мрія» – це демонстрація потенціалу 1988 року. Україна дійсно в 1991 році входила в число 10 найбільш розвитих в промисловому відношенні і научному, відповідно, відношенні стран світу. Цей потенціал не був використаний. Він може бути використаний ще, але для цього треба, щоб хтось щось робив. Нині ж Україна може похизуватися високими показниками в сільському господарстві. За перше півріччя експорт зернових становив майже половину загального постачання. А минулого року ми стали лідерами з постачання соняшникової олії. І ще одне досягнення – відкриті світові ринки. Це, кажуть експерти, віщує як вхід інвестицій, так і вихід українського бізнесу на світову арену. Це ще один крок до того, щоб і цивілізований світ не боявся працювати в Україну, і також українські компанії більш активно виходили на зовнішні ринки.
Попри часткову успішність, Україна має куди рости. Вітчизняний ВВП втричі менший за показник на початку здобуття незалежності. І найголовніше – успішності своєї країни не відчувають її жителі. За 25 років економіка, на мій погляд, пішла вниз. Можливо, у сільськогосподарській сфері, хоча я не переконана в цьому, але, мабуть, це було б логічно. Ростки. Навіть не можу представити себе. В чому не успішно. Українська держава не змогла підвищити рівень життя народу. Це є основною, однією, верніше, з основних причин того, що ми не можемо ніяким чином зміцнити основи матеріальні, а вони є вирішальними, для будівництва і розбудови української держави. Як посадовці, так і аналітики кажуть, Україна може використати свій потенціал для власного розвитку. Для цього потрібні рішучі дії і тверезе бачення проблем. І надія не вмирає, що 30-ту річницю незалежності Україна святкуватиме в мирі та добробуті.